Безсмертний барт. Оповідання. Отак. сказав доктор Фінеас Велч. Я можу викликати душі знаменитих покійників. Він був злегка на підпитку, інакше б цього не сказав. Звісно, це було абсолютно нормально трохи перебрати на різдвяній вечірці. Скотт Робертсон, молодий викладач англійської мови і літератури. Поставив свій бокал на стіл і перевірив, чи їх бува ніхто не підслуховує. Справді, докторе Велч? Тобто я хочу сказати не тільки душі, я також можу викликати тіла. Не думаю, що це можливо, стримано відповів Робертсон. А чому ні? Просте переміщення в часі. Ви маєте на увазі подорожі в часі, але це вкрай незвично. Це дуже легко, якщо знаєш що робити. Тоді, докторе, розкажіть, як ви це робите? Гадайте, я вам розповім, серйозно запитав фізик. Він повільно роззирнувся в пошуках випивки і, нічого не знайшовши, продовжив. Я вже переносив деяких: Архімед, Ньютон, Галілей, бідні хлопці. Хіба їм у нас не сподобалося? Я гадав, що сучасна наука мала б їх вразити. Промовив Робертсон. Розмова починала йому подобатися. Повірте, вона їх таки вразила, справді вразила, особливо Архімеда. Я спершу думав, що він просто збожеволії від радощів, коли я йому пояснив щодо чого, тою старогрецькою, яку мені колись доводилось зубрити. Але щось пішло не так. Різні культури, от і все. Вони не могли призвичаїтися до нашого способу життя. Почували себе страшенно самотніми і наляканими. Я мусив відправити їх назад. Так, шкода. Що є, то є. Оми великі, а от пристосовуються погано, Не універсальні. Тож я спробував перенести Шекспіра. Що? вражено вигукнув Робертсон. Це вже стосувалося його спеціальності. Не треба так кричати, юначе, скривився велич. Це дуже неввічливо. Я вас правильно зрозумів? Ви перенесли в наш час Шекспіра? Так переніс. Мені був потрібен хтось універсальним розумом, хтось, хто знав людей достатньо добре, щоб жити разом з ними на відстані в кілька століть від нашого часу. Шекспір був такою людиною, я навіть маю його автограф, на згадку так би мовити. Автограф? В очах Робертсона затанцювали безумні вогники. Він у мене з собою. Велич почав перевіряти одну за одною свої кишені. А, ось і він. Він простягнув маленький клаптик картону, викладачу англійської мови і літератури. На одному його боці було Елкляйн, сини, металеві вироби оптом. А на звороті розмашистим почерком було написано Вільям Шекспір. У Робертсона виникло божевільне припущення. Який він був в себе? Зовсім не такий, як на картинах. Лисий з потворними вусами, говорив з якимось дивним акцентом. Я, звичайно, робив усе, бо йому сподобалося в нашому часі, Я розповів йому, що ми вже високої думки про його п'єси, і ми досі ставимо їх на сцені. Я сказав, що ми вважаємо їх найвеличнішими творами не тільки англійської, а й світової літератури. Правильно, правильно, слухав Робертсон, затамувавши подих, я сказав, що люди написали цілі томи коментарів до його п'єс. Природньо він хотів познайомитися з ними, тож я взяв дещо з нашої бібліотеки і. «Ого, він був вражений. Звісно, йому було важко зрозуміти ідіоми та алюзії, що відносять нас до подій після 1600-го, але я допоміг йому. Бідолаха, не думаю, що він очікував на подібний прийом. Все він примовляв Боже, помагай так мордувати словами останні п'ять століть. Мислю, що ви із вологого рядна цілий потоп вижмете. Він не міг так сказати. Це ж чому? Він писав свої п'єси так швидко, як тільки міг. З його словами все доводилось робити в дуже стислі терміни. Він написав Гамлета менш ніж за шість місяців. Історія була давньою, і лише трохи її відшліфував. Так само роблять дзеркало для телескопа, трохи шліфують та й по всьому, обурився викладач англійської мови та літератури. Фізик не звернув на нього уваги. Він запримітив свіжий коктейль в кількох футах від себе і почав боком рухатися до нього. Я сказав безсмертному барду, що у нас є навіть університетські курси по Шекспіру. Я якраз читаю такий. Знаю. Я записав його на ваші вечірні лекції. Ніколи не бачив людину, яка б настільки палко хотіла дізнатися, що думають про неї нащадки, як нещасний біл. Він гарно над цим попрацював. Ви записали Шекспіра на мої курси? пробурмотів Робертсон. Навіть якщо це п'яні базікання, все одно голова йде обертом. Але чи справді це було його п'яні базікання? Він почав пригадувати лисого чоловічка з дуже дивною манерою розмовляти. Я, звісно, записав його під вигаданим ім'ям, промовив доктор Велч. Що б там не було він щас. Це все було помилкою, дуже великою помилкою. Бідолаха. Він нарешті взяв собі коктейль і затряс ним над головою. Яка помилка, що трапилося? Я відправив його назад у 1600 рік, обурено проривів Велич. Скільки, по вашому, принижень може витримати людина? Про які приниження ви говорите? доктор Велч залпом випив свій коктейль. Простачок, ви його завалили.